хотіла роботи. Будь з екологією на ви та органічно ти живи. Дорогі, будь планета Земля. Перед вами наш плакат. Здесь зображены два мира. Один мир органического совершенства. Второй мир опасный для здоровья химических токсинов. Мы предлагаем в лучшем мире. На краще. Редколегія газети «Кристал» Запорізького навчально-виховного комплексу номер 19 та керівник Тетяна Павлівна Давиденко. Представників немає, переходимо до наступного. Є? Перепрошую. Запрошується колектив учнів 10 класу Запорізького загальноосвітнього навчально-виховного комплексу номер 108 Анастасія Білоусова, Марія Кондратенко, Анастасія Каврига, Анастасія Фролова і керівник Ірина Володимирівна Ляна. Шановні переможці, прошу зробити фото на згадку, посміхаємось. Займайте свої місця в залі, ми переходимо до переможців, які посіли перше місце в нашому конкурсі. Я представляю переможців в номінації «Я зміню Україну на краще». Перше місце отримують відеоролики. Майбутнє починається сьогодні. Це наш палац. Чарівне містечко, де живе дитинство, радість та натхнення. Тут кожен заходить заняття до душі, нових друзів, вчиться творчо мислити та втілювати мрії у життя. Ми малюємо, співаємо, танцюємо, вивчаємо мови, долучаємося до спорту та мистецтва. А в нашому оновленому планетарії можливо навіть доторкнутися до зірок. Ви тільки уявіть собі, що це за танець? Гопа. Це коли все тіло грає, а душа співає. Українські народні пісні і танці – це ритм великого серця України. А також перше місце в нас посів соціальний ролик. Увага на екран. Я ще тільки вчуся читати і писати. А за моїми плечима великий досвід перемог і поразок. Я міста та тендітна. Я сильний та мужний. Я голосний. А я віддаю перевагу споглядання за зеркалами. Айсі і мужні. Мій та час і дішень. Я говорю українською. Я християнин. А мій рідсь, мій ісламу. Ми різні.
але ми рівні. Незалежно від віку. Кстати. Погляд на переконання. Мов, якою говоримо? Бога, якому вмовилися? Наша різноманітність рухає світ вперед. Та повага до кожної особистості робить нас справжніми людьми. Отож, я прошу отримати грамоти та цінні подарунки від Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради та класичного приватного університету, вихованців гуртків медіашколи, аудіо-відеотехнології, журналістика та видавнича справа позашкільного навчального закладу, Запорізький міський палац дитячої та юнацької творчості та керівника Любов Тимофіївну Басанець. На сцену запрошується колектив Запорізького ліцею номер 34 та керівник Людмила Павлівна Ульченко. Дуже дякую, прошу зайняти усіх місця в залі. Сьогодні учасників та гостей церемонії прийшли привітати вихованців театру, моди, таланту та успіху міського палацу дитячої та юнацької творчості з музичним номером «Мій Запорізький край». Вітайте оплесками!
Дякуємо гучними оплесками дітям, які подарували нам чудове свято.